Мої вітання. Настав час дізнатися про найголовніші події нашого краю станом на 9 серпня. У студії працює Олександра Балок. Сьогодні мої колеги готували для вас такі матеріали. В очікуванні і надалі. Жителі Ключарок, що на Мукачівщині, чекають на авіамашини. За новими технологіями в Ужгороді відновлюють автошлях. Розвиток туризму – місце на Закарпаття, що приваблюють своїми родзинками. Окупаційні війська Росії 8 серпня понад 40 разів обстріляли позиції бійців Збройних сил України, застосовуючи важке озброєння. Унаслідок ворожих дій один український військовий загинув, ще троє отримали поранення. Про це йдеться у зведенні операції об'єднаних сил. Зокрема, проросійські бойовики прицільно обстріляли українських захисників з гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї, а на окремих напрямках – із озброєння БМП. Так, обстріли здійснювалися по бійцях Кримського, Новозванівки, Золотого, Луганського, Новолуганського, Новоселівки Другої, Новомихайлівки, Красногорівки, Мар'їнки, Авдіївки, Гнутового, Лебединського, Павлополя, Водяного та Широкиного. Також українським бійцям вдалося ліквідувати двох окупантів та поранити чотирьох. Закриття залізничного сполучення з Російською Федерацією, яке напередодні анонсував міністр інфраструктури України Володимир Омелян, принесе «Укрзалізниці» значні збитки. Про це розповів екс-заступник міністра інфраструктури, радник «Укравтодору» Олександр Кава. За його словами, після закриття залізниці між Україною та Росією, вигоду отримує Білорусь. Білоруська залізниця отримає додатковий пасажиропотік, активізуються нелегальні автобусні перевезення між Україною та Росією. Так само, як сталося з активізацією пасажироперевезень через аеропорт Мінська і збільшенням кількості рейсів «Белавія». Колишній чиновник підкреслив, що українська влада ніяк не може запобігти нелегальним перевезенням між країнами. Водночас у минулому році найприбутковішим для «Укрзалізниці» був саме російський напрямок, зокрема поїзд «Київ-Москва». Він приніс понад 154 мільйони гривень прибутку. Загалом, за підсумками 2017-го, за направленням з України в Росію було перевезено 900 тисяч пасажирів. Нагадаємо, 6 серпня міністр інфраструктури Володимир Омелян заявив, що Україна збирається припинити залізничне сполучення із Росією. Епопея з ключарківським сміттям продовжується. Сьогодні четвер – день вивозу твердих побутових відходів із населеного пункту. Люди повиставляли сміттєві баки та сподіваються, що цього разу здихаються непотребу. Нагадаємо, це вже третій тиждень поспіль у селі Ключарки, а в Мукачево не виконує умови договору – не вивозить сміття. Про ситуацію станом на обід 9 серпня – у сюжеті далі. Повні сміттєві баки вздовж вулиць села Ключарки. Таку картину зафіксувала знімальна група в обід. Люди, як зазвичай, у четвер, це день вивозу сміття згідно умов договору з АВ Мукачево, повивозили контейнери на узбіччя доріг. Це не забирають. Я не знаю, будуть брати, не будуть. Немає ніякої інформації. А мусор треба забирати, бо що ж розводяться... Хвороту всякі, бацило і взагалі. Голова села наша робить все для того, щоб вирішити цю проблему. Ну, будемо бачити, чи як вирішиться це питання. Баки повиставляли. АВЕ, на мій погляд, діє неправомірно у цій ситуації. І питання мусить вирішитися якнайшвидше. При тому, тому що це вже три тижні. І на мій погляд, якщо буде позов до суду села, то має все-таки вирішитися питання у користь людей. Повиставлялись, є надія, але сумніваємося. У нас вчора сусід попитався запалити, приходила пожежна і все. І що, у нас гараж рядом і мало не згорів. Добре, що пів колодязя води викачали, просто ви потушити. Я думаю, то все у них просто якби... Тиск до нас, щоб ми об'єднувалися з Мукачевом. Нагадаємо, ситуацію з блокуванням роботи АВИ люди пов'язують з тиском Мукачевської міської влади на жителів села, більшість з яких відмовилися приєднуватися до Мукачева. Тиск відбувається от таким, знаєте, загальним способом, так, на громадян, а ти, голова, задумайся, що тобі краще. І це вже не вперше. Минулого разу ситуацію показово вирішив депутат Мукачівської районної ради від села Ключарки Володимир Фехтел. Проте цього разу на численні звернення голови та жителів села реакції – нуль. Ми за Фехтела голосували, а власне Віктор Балога. Повинні вирішити, то такого не було, то просто що села не хоче йти до города. Краще до лучок піде, чим до города. А вони там ще за те,
що село не хоче йти до города підключатися і що. І вони вирішили тут наказати народ. Вони на стороні, все. Вони диктують свої позиції. Я вже не буду за них голосувати. Вони нічого не зробили і нічого не зроблять. То як в Верховній Раді кнопкодави. На то є депутати, на що ми їх і збирали? Щоб вони це все рішали. А вони чим це займають? Своїми ділами. Ну. Ніхто не хоче ні за що відповідати. Могли. Могли б вирішити. Зверталися до... Діти ходили в садик, у школу, в городі. Ну і було, що прийшли діти, нам сказали, що ви не можете ходити. Ну і що? Нічого, ми сходили на мітинг, щоб договорилася районна рада із міським, щоб їм не могли поділити гроші. Ну, от так вони між собою тепер мають договорюватися. Просто не хочуть руками людей зробити то все. Тут дзвонилися до Ави Мукачеву, де повідомили, що вивозу сміття нині не буде. Для коментаря звертайтесь офіційно, пишіть запит. А лист з поясненням відправили на сільську раду. У документі написано, 20 липня 2018 року ММКП «Чисте місто» при здійсненні захоронення твердих побутових відходів, вивезених ТОВ Ави Мукачеву з території Ключарківської сільської ради, було виявлено біологічні відходи, які є забороненими для захоронення на полігоні. Станом на 9 серпня не встановлено джерел або причин появи біологічних відходів. До з'ясування фактів ТОВ Ави Мукачево не має можливості надавати послуги споживачам Ключарок. За цих обставин 9 серпня планове вивезення відходів не здійснюватиме. Проте до листа не додається жоден документ, де б фахівці засвідчили факт наявності біологічних відходів. Це ще більше обурює жителів села, які в свою чергу кажуть, це підтверджує припущення, що тиск на громаду продовжується. Далі про події, яку я та мої колеги не могли оминути увагою в випуску новин за 9 серпня. Жителі села розгромили гральну залу у Богдані на Рахівщині. Про це повідомляє депутат Рахівської районної ради Микола Кокіш-Мельник. За його словами, громадськість неодноразово нарікала на розміщений у населеному пункті гральний заклад, звертаючись до влади заборонити його роботу. Увечері 8 серпня, близько 22 години, жителі села Богдан розгромили гральний зал. Тим часом у Мукачеві абсолютно ніщо не заважає успішно працювати подібним гральним закладам, замаскованим під різні лотереї, розважальні та ігрові центри. Нагадаємо, в Україні діє заборона грального бізнесу. На ці заклади люди постійно скаржаться, адже це перетворилося на залежність. Я не грав, мені то все одно. А як думаєте, чому це не бачать представники влади? Чого не бачать? Вони бачать усе, і вони самі грабують із ними. Я думаю, що його би треба прикрити. Не знаю, напевно, треба його закрити, бо це неправильно. А чому він діє? Напевно, закони не виконують деякі особи. Я думаю, працівники влади це бачать. Такі незаконні заклади працюють абсолютно спокійно. Більше того, їхня кількість зараз не зменшується, а навпаки росте. Вони працюють під прикриттям, періодично мігрують, коли їм стає відомо про якусь загрозу від перевіряючих органів. Невже закладів грального бізнесу у Мукачеві не бачать чиновники з ратуші? Питання, звісно, дуже риторичне. Люди кажуть, швидше за все цього бачити не хочуть. Офіційно гральний бізнес в Україні заборонили ще влітку 2009-го, а недержавні лотереї виявилися в Україні поза законом 2012 року. На Закарпатті СБУ проведе масштабні антитерористичні навчання. Упродовж 15-17 серпня координаційна група антитерористичного центру при управлінні Служби безпеки України в Закарпатській області проведе планове тактико-спеціальне антитерористичне навчання. Тренування відбуватимуться на території Великоберезнянського, Перечинського та Ужгородського районів в умовах максимально наближених до реальних і з використанням спеціальної техніки та озброєння. У навчаннях також візьмуть участь підрозділи Національної поліції, Національної гвардії, Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Державної служби з надзвичайних ситуацій, Держспецзв'язку, представники місцевих органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування. Під час заходів на окремих територіях можливе тимчасове запровадження особливого режиму, в тому числі обмеження або заборона пересування людей та руху транспортних засобів, а також перевірка документів, що засвідчують особу, огляд автомобілів тощо. Кубок України з пожежно-прикладного спорту стартував 8 серпня. Уперше за останні 50 років змагання пройшли на Закарпатті. За перший змагатимуться 15 команд рятувальників з різних регіонів країни та вищих навчальних закладів ДСНС. Урочисте відкриття заходу відбулося на стадіоні спорткомплексу «Локомотив» у місті Чоп. Турнір такого рівня не пропустили і мої колеги, тому подробиці у сюжеті.
Кубок України з пожежно-прикладного спорту, який проводиться вже 70 років поспіль, урочисто стартував 8 серпня на базі спорткомплексу «Локомотив» у місті Чоп. Пожежно-прикладний спорт – це не просто спорт. Це той вид змагань, який допомагає вам опановувати ті навички, які вам завжди можуть знадобитись під час виконання наших завдань за призначенням. Підняттям прапорів львівською командою переможця минулорічного кубку та урочистим маршем учасників завершилася церемонія відкриття Всеукраїнського кубку з пожежно-прикладного спорту 2018. Варто додати, вперше за останні півстоліття змагання організували на Закарпатті. Найважче була підготовка спортивної бази, матеріально-технічного спорядження, тому що оці всі буми, забори і домики, протиміння, це все треба було готувати з нуля, у нас цього не було, або було дуже такому стані, що воно не відповідало діючим положенням. Такі заходи, вони об'єднують всю Україну. Ви, будучи на Закарпатті, ви побачите культуру Закарпаття, ви побачите природу Закарпаття. Наші рятувальники показали себе з найкращої сторони при ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій природного характеру. А сьогодні, всі дні у вас всіх є можливість показати свій професіоналізм на загальноукраїнському рівні, на Кубку України з пожежно-прикладного спорту. Я щиро бажаю вам спортивного везіння і справедливих суддів. І хай, як говорили всі мої попередники, наступники спорту, хай переможе сильніший. Понад 130 учасників 15 команд з різних регіонів України цього року змагаються за першість. Змагання на досить високому рівні. Враження, як завжди, позитивні. Впливає на профмастерство пожежник, витримку, впевненість. Дуже важко. Спорт – це як смисл мого життя. Я в профільний наш спорт, тому що ми кожного дня заступаємо чергування, ми сталкуємося з цими, з штурмовою драбиною, з рукавами – це наша робота. Команда Закарпатської області налічує 9 спортсменів, які зараз входять до складу збірної. Закарпаття кожного року приймає участь і гідно представляє нашу область на теренах України. У перший день турніру рятувальники змагалися у два етапи. Долали 100-метрову смугу з перешкодами, а потім пожежна естафета 4 по 100 метрів. Завтра підйом по штурмовій драбині вікно 4-го поверху і знову після обіду завтра буде проводитися бойове розгортання. Після цього будуть змагання офіційно завершені, будуть нагороджені найсильніші команди. Команда з 20 суддів оцінювала рівень спортивної підготовки учасників Кубку. Є правила проведення змагань з пожежно-прикладного спорту на території України. Ось ми за цими правилами і судимо дані змагання. Вимоги дуже жорсткі. Це спорт, скажімо так, до вимогливих людей, які в собі поєднують і швидкість легкого атлета, силу з тяжкої атлетики, ловкість. Основним завданням цих змагань – це нам треба визначити переможців і склад збірної команди, яка в вересні місяці буде приймати в чемпіонаті світу в Словаччині з пожежно-прикладного спорту. Варто додати, збірна команда України – дворазовий чемпіон світу з пожежно-прикладного спорту, який проводиться останні 13 років. А рекорд України з естафети не могли побити 8 років поспіль. Перевірити онлайн наявність в медзакладах області лікарських засобів, витратних матеріалів та медичних виробів, які закуплені за кошти державного та місцевого бюджетів, благодійної діяльності та гуманітарної допомоги можна буде вже з 1 вересня. Усі дані будуть розміщуватися на офіційних вебсайтах і щотижня оновлюватися. Дотепер у більшості закладів ця інформація розміщувалася у друкованому вигляді на стендах в місцях загального доступу. Тільки окремі лікувально-профілактичні заклади області використовували мережу інтернет для інформування громадськості про наявні медпрепарати. Перевірити, які і в якій кількості є ліки, можна на одному із інтернет-ресурсів. Чимало закарпатських медичних закладів станом на 7 серпня вже зареєстровані на відповідних ресурсах і публікують онлайн-інформацію.
«Укрзалізниця» каже, що цьогоріч збільшила подачу вагонів із Чебенем на Закарпаття. Так, згідно із даними, кількість вагонів цього року, які подавали на Закарпаття для доставки з Чебеню, збільшилася на 24%. З початку року було відвантажено 5358 вагонів, а за аналогічний період минулого року – 4125. До прикладу, наводять, що днями на адресу автодорожників Закарпаття було подано 72 вагони, та ще 64 надійшло 8 серпня. Нагадаємо, через припинення постачання щебеню на Закарпатті майже зупинились 15 асфальтних заводів. Віталій Вдовиченко з Мукачева очолив військову прокуратуру Західного регіону України. До цього він обіймав посаду першого заступника військового прокурора об'єднаних сил, а також працював у військових прокуратурах Ужгородського, Чернівецького та Івано-Франківського гарнізонів. В Ужгороді перекрили об'їзну, що проходить між вулицями Можайського та 8 березня. Там ще з минулого року тривають ремонтні роботи. Ну і в зв'язку з тим, що раніше асфальт тут тримався недовго, цьогоріч чиновники вирішили збудувати новий проїзний шлях за новими технологіями. Про ефективне використання коштів платників податків – далі. Чи не кожного року ремонти, оновлення і все марно. Дорога між вулицями Можайського 8 березня навіть після якісних робіт вже за кілька тижнів знову покривалася тріщинами та ямами. Колись тут було поле, тож через нерівні ґрунти асфальт надовго не затримувався. Цьогоріч за ремонт взялися капітально. У зв'язку з тим, що значить, погані ґрунти були перенасичені водою, значить, зробили водовідведення. Значить, було прийнято рішення влаштувати георішітку. Тобто вона якби зміцнює конструкцію, значить, і простими словами, як функцію несе армування для щебню. Це фактично не ремонт, а будування дороги. Підрядник розповідає, нічого складного. За кордоном технології із використанням георішітки під час дорожніх робіт – звична процедура. В Ужгороді ж застосовують на практиці вперше. Встановлення оцієї георішітки додатково зверху воно покривається щебнем і асфальтобетон. Ми тут проводили різні ділянки є просто в залежності від того, в середньому, тобто на цій ділянці, тобто товщина асфальту буде складати десь 13 сантиметрів. Після завершення на нову дорогу чекає величезне навантаження, адже в мерії планують сюди пустити об'їзну дорогу для вантажного транспорту. Паралельно із будуванням дороги підрядники займаються і укладанням тротуарів, а завершити ремонтні роботи обіцяють уже до початку зими. На Закарпатті триває капітальний ремонт обласної автомобільної дороги Свалява-Мукачево загальною протяжністю майже 16,5 кілометрів. Роботи охоплюють більше 8 кілометрів дорожнього полотна у Свалявському районі та 8 у Мукачівському. Голова ОДА каже, автошлях був введений в експлуатацію 60 років тому і з того часу його жодного разу капітально не відновлювали. Джерело фінансування робіт – дорожній фонд. Мукачевець влаштував стрілянину посеред вулиці. Поліцейські отримали повідомлення про постріли на вулиці Галана вчора, 8 серпня. На місце події прибула слідчо-оперативна група, яка з'ясувала, що хуліганством займається 32-річний чоловік. Встановивши особу, правоохоронці вилучили зброю, яка належала його покійному батькові. Причина такої поведінки правопорушника невідома. За цим фактом відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». На КПП «Солотвино» у румуна вилучили автомобіль, наповнений контрабандою. 1175 пачок цигарок без акцизних марок України було виявлено у колесах автівки BMW X3 на румунській реєстрації, звітують закарпатські митники. Загальна вартість контрабанди склала близько 22 тисячі гривень. Сигарети та машину вартістю 280 тисяч гривень вилучили, а на румуна склали протокол про порушення митних правил. Україна серед лідерів за обсягами експорту пива в Європу. За 2017 рік ми експортували в ЄС 11 мільйонів літрів хмільного, а це 3% від усього обсягу ввезеного в Європейський Союз продукту. Про це свідчать дані Євростату. Як відзначили аналітики компанії Pro Consulting, у 2017 році експорт українського пива збільшився на 50% в порівнянні з 2016. Експерти Асоціації постачальників торговельних мереж прорахували, в якому регіоні найдорожчий та найдешевший набір круп, до якого увійшли по кілограму рису, гречки, манки, ячні і пшона. Саме ті крупи моніторить Держстат. За даними статистики, на початок липня 2018-го найдорожчий кошик круп у Закарпатській області – це більше 90 гривень, тоді як найдешевший в Одеській – майже 74 гривні. Різниця у вартості складає 17 гривень, повідомляє генеральний директор Української асоціації постачальників торговельних мереж.
Топ-5 найдорожчих регіонів виглядає так: Закарпатська область, Київська, Чернівецька, Івано-Франківська та Донецька. На Закарпатті у п'яте пройде міжнародний дитячо-юнацький турнір із футболу на честь Андрія Гаваші. Про підготовку до турніру, склади команд, участь учасників, місця проведення, розклад матчів детально розказали під час брифінгу організатори заходу. Була на прес-конференції моя колега, тому подробиці далі. Вже на цьому тижні до Закарпаття з'їдуться юні футболісти з усієї України та світу. Змагатимуться гравці за першість у міжнародному дитячо-юнацькому турнірі з футболу на честь Андрія Гаваші. На жаль, український футбол, на мою точку зору, знову ж таки, починає свої проблеми з дитячого футболу, чи можна сказати, з юнацького. І тому ми вирішили у цій віковій категорії, саме у 17, у 15, показати не тільки стан українського футболу, а й стан закарпатського футболу. Звичайно, географія, вона не має для нас важливого значення, але для нас має важливе значення – це рівень турніру. Ми не беремо команди, які приймають участь в першій лізі, тільки вищій лізі. Команди з Одеси, Львову, також Австрії, Угорщини та Ізраїлю з особливою наполегливістю відібрали й учасників команд з Ужгорода та Мукачева. Що Закарпаття споконвіку було найфутбольнішим краєм України. Саме на Закарпатті 125 років назад почав вперше проводитися футбольні матчі чи футбольні уроки. У Ужгороді 26 років назад провела збірна України перший матч. Цьогоріч турнір імені Гаваші відзначає імені ювілей, адже проходить вже вп'яте. Організатори обіцяють належний рівень. Ще ні одного разу не було ніяких зауважень ні по проживанню команд, ні по харчуванню, ні по якості полів. І нам приємно чути, що немає ніяких претензій з боку арбітрів, які обслуговують ці матчі. Ну а любителям футболу турнір пройде з 11 по 16 серпня цього року у кількох містах області. Перший тур відбудеться в суботу 11 серпня. Матчі розпочинатимуться о 10:30, вівторок 14 серпня буде вихідним для обох вікових груп. Стикові матчі розпочнуться 15 серпня, ну а фінальні ігри відбудуться вже в середу 16 серпня. Українця визнали найкращим боксером світу. Асоціація журналістів Америки, які пишуть про бокс, знову визнала чемпіона світу в легкій вазі за версією WBA Василя Ломаченка кращим pound for pound боксером світу. Відзначається, що цей рейтинг оновлюють раз у 2 місяці, і Ломаченко утримує першу сходинку вже втретє поспіль. Із невеликим відривом від нього розташувався американець Теренс Кроуфорд, а трійку кращих замкнув казахський боксер Геннадій Головкін. Потенційний суперник Ломаченка Майкі Гарсі і США посів четверту сходинку. Абсолютний чемпіон у важкій вазі українець Олександр Усик після перемоги над російським боксером Муратом Гасієвим піднявся на 8-е місце. У 2017 році доходи від туризму на Закарпатті зросли на третину. Цьогоріч очікують ще більше прибутків. Як розвивається ця галузь у нас в області та які місцини приваблюють своїми родзинками – у сюжеті далі. Закарпаття – край туристичний. Про це говорять всі інтернет-ресурси, рекламні білборди в населених пунктах біля доріг при в'їзді в Закарпатську область. Один із закоханих у Карпатські гори – пан Олександр, який практично на Ужгородському перевалі разом з батьком побудував тут дім та розвиває сільський туризм. Цього літа я бачив на своїй садибі Щербінь дуже багато людей із Чорноморя. Ми до них, вони до нас. Чоловіки влаштовують туристам екскурсії, збирання високогірних ягід, грибів та різних трав. Взимку на гостей чекає гарячий івчан, баня та власноруч зроблений ставок, який завжди наповнюється від кришталево чистого джерела. Все це чекає на туристів, яким дістати сюди свого роду теж екстрим, адже інфраструктура тут не надто розвинена. Гірську дорогу витримає не кожен автомобіль та, на щастя, рятує залізниця. Люди приїхали, наприклад, в 10 ранку у Львів. Вони ждуть до вечора, щоб сісти на Солотвицький. Тут у 20:15 відправили. До вечора ждуть. Вони б могли, як раніше було. Раніше було так, що відправлялася там у 12, вона приїжджала в Сянки, люди пересіли на другу електричку і поїхали далі. Зараз це, тут я говорю, як враги народу. І Австро-Угорщина побудувала за 5 років всю залізницю. І тут колись ходив паровоз. На шкода і жаль, бо відбувся сув ґрунту в нашому Закарпатті, і радянські часи дуже-дуже відсипали, але нічого не вдалося. Прийшлося добувати 4 тунелі, щоб підняти їх на Щербінь. Сьогодні тут часто можна побачити туристів, які проходять, аби пройти крізь старовинний тунель завдовжки 350 метрів. До речі, на зміну потягом сюди прийшли навіть автомобілі.
протилежному кінці Закарпаття, на Рахівщині, місцеві підприємці теж поставили ставку на розвиток сільського туризму. В урочищі Банське не тільки гірське повітря і трави, тут ще розводять і жаб та практикують апітерапію. Всіляко намагаються залучити відпочивальників. Природа раз, відпочинок, спокійно, тишина. Хазяїн дуже хороший, без проблем. Кухня, їжа, все нам подобається, все дуже прекрасно. Все подобається, гарно відпочивається. Маємо бджоли, маємо рибу, маємо кози, вівці, свиней в'єтнамських і курей. Людина має відчути все на бджолах, мед, рибу поїсти, покупатися нормально, річку прийняти. Гриби позбирати, чернику позбирати і все. Найбільше йдуть Львівська область, Тернопільська, Київ, Кіровоград, Запоріжжя, Дніпропетровськ, ну і Європа. Власники туроб'єктів намагаються вражати своїх гостей у кожному з куточків Закарпаття, дивують родзинками за відносно низькими цінами, а ще як бонус – чиста природа та повітря, віддаленість від великих міст. За 2017 рік в області доходи від туризму збільшились на третину у порівнянні з попереднім роком. Фізичні особи сплатили туристичного збору майже на 2 мільйони, юридичні – майже на мільйон. Нагадаємо, з точки зору розвитку туризму в Україні одним з найбільш привабливих і перспективних регіонів традиційно є саме Закарпаття. Тим більше, що наш край все більше приваблює туристів із-за кордону. Тож у краю в 2018-му сподіваються на ще більші прибутки, тим більше, що сезон наразі в розпалі. Таке було останнє повідомлення на сьогодні. Що на вас чекає у часі п'ятниці? Дізнайтеся далі. Робоча поїздка, служба зайнятості йде на залізницю. Скарги мешканців, небезпечний будинок. На цьому у мене все. Дякую, що довіряєте. У студії працював Олександр Балух. До зустрічі.